Коли час одружуватися? Мабуть, час одружуватися, коли тобі захочеться. Комусь захочеться в 22-30. Я думаю, що час одружуватися тоді, коли тобі хтось сподобався, і ти ніби і ти його любиш. І тоді час одружуватися. Час одружуватися, коли ти з тою людиною, якою ти любиш, провів багато часу. І дуже сильно його любиш. І тому я думаю, що так можна одружитися. Час одружуватися тоді, коли тобі захочеться, або тоді, коли ти вже повнолітній. Я думаю, одружуватися треба тоді, коли ти любиш ту людину, з якою ти хочеш провести все своє життя. Час одружуватись тоді, коли ти любиш, і коли готовий до цієї відповідальності. Ти маєш бути впевнений, що у вас з своєю супільницею має бути щасливий шлюб. Я думаю, що гроші не мають значення, тому що любов перестрибне всі перешкоди.